Наша спілка, вона досить невелика, там 40 чимось людей, але активних, ну як завжди в спілці, там 10-15, як коли. То в 15-му році ми заснувалися офіційно, хоча ми вже раніше вже почали. Життя наше змінилося кардинально, ми до того ми там займалися різними проєктами, намагалися тут людей трошки просвітити в плані культурному, історичному. Також займалися гуманітарною допомогою, а як почалася гаряча війна, ну ми, звичайно, що ми всі наші сили кинули на те, щоб допомагати Україні, так як і всі решта спілки і приватні люди. З самого початку вирішилися в двох напрямках працювати, з нього вийшов потім третій. Спочатку це гуманітарна допомога, ми як доброчинна організація, ми не маємо права, наприклад, воїнам допомагати, наприклад, тими бронежилетами чи приладами нічного бачення. З тим мали би ми проблеми, тому ми сконцентрувалися на медичній допомозі. Це медикаменти, турнікети, ну і такі супутні такі матеріали, які ми. І, звичайно, машини. Ми вже купили 23 автівки, це в основному бусики, повнопривідні буси. З них, з тих 23 машин, 4 – це рятувальні машини, тобто швидка допомога, чи от, наприклад, як оця рятувальна машина. Але тут якби мало висунути. Для дітей одяг такий. Я почав Брауншвейг брати людей сюди. Ми вже мали такий банк, де хто з приватних осіб, німецькі родини, хотіли взяти до себе на помешкання. Потім ми не могли вже тим займатися, бо це була така маса, то скоординувалися з цим, скооперувалися з Червоним Хрестом, і вони там потім вже тим завідувалися. Дуже відчутно теж населені фірми, ті, що нам гроші пожертвували, дуже активні. Але є така страх трішки, що той потічок тих висихатиме. Тому приходиться робити якісь ще маленькі, більші акції. Наприклад, дуже багато музикантів робили концерти такі благодійні. І казали, що тут скарбничка стояла з одного концерту. 1500, з другого 2000 приходили нам касу переказували. І там теж всюди виступати. Він вже навчився інтерв'ю давати, не то, що я. Але, направду, це робота. Висить карта України, де там висить український алфавіт, де там висить там, на увазі, що вона взагалі вже пропонувала свої послуги. Ну, етапом, Ми працюємо по замовленнях. Тобто ми з лікарень, котрі лікують військових, ми дістаємо списки, що потрібно. Потім ми їх тут закуповуємо в трьох аптеках по закупівельних цінах. Так ми домовилися з аптекарями, вони також нам допомагають. І це відсилаємо напряму в ті лікарні, котрі замовляють. Я навіть не знаю, як порахувати, чи 100 дзвінків, чи 200, чи що. Це було від ранку до вечора. Починалося от так десь пів сьомої години вже перші дзвінки і до 11-ї ночі вже постійно. І в основному це були, чим ми можемо допомогти. В мене є помешкання для біженців. В мене є, наприклад, залишилися від мого померлого чоловіка якісь там медикаменти, в мене є теплі речі і ще щось. А чим міг би я так допомогти? І за допомогою нашої спілки
за допомогою Trauma-Aid і терапевтів, і тренерів, супервізорів німецьких від МДР. Вони підтримують проєкт, який вже, скажімо, з 18-го року ми вже маємо таку можливість в Україні. Ми навчали мультиплікаторів, експертів, тренерів, супервізорів, але ми зрозуміли, що зараз це дуже також дуже потрібно тут в Німеччині. Проєкт по навчанні експертів, які допоможуть нам пережити. Це горе. Треба мати сили, треба мати ресурси, треба бути гнучким. А десь треба ресурси, ту енергію брати, і щоб допомогти собі і рідним. Wir haben das entwickelt im Irak, in den Flüchtlingslagern. 2017 gab es dort ungefähr 2 Millionen Flüchtlinge. Und Trauma-Aid hat dieses Konzept dann entwickelt, sehr gut aufgenommen worden, weil wir die Bedürfnisse der Sozialarbeiter getroffen haben. Und jetzt, wo in der Ukraine unglücklicherweise dieser Krieg angefangen wurde, passt das natürlich auch wunderbar. Wir zeigen, wie man mit Kindern, wie man mit Jugendlichen und den Familien drumherum in solchen Trauma- und Belastungssituationen umgehen kann. У нас є 6 наших психологінь з різних міст України, які вже зараз приїхали з України, тобто в переміщені особи, які хочуть допомагати і роблять це. Ми провели декілька семінарів для того, щоб всі могли освіжити свої знання і отримати нові, тому що в такій ситуації не була ще жодна людина. Наші всі психологи працюють безкоштовно, на волонтерських засадах. У нас є багато планів провести, наприклад, воркшоп, де ми будемо вчити людей надавати собі допомогу і своїм близьким. У нас є ідея зробити вже прийомні години і часи, де люди можуть просто так зайти і отримати просто консультацію, просто поговорити. Україна таки в своїй більшості іде іде в Європу, іде. Тобто суспільство робиться таким, як воно повинно бути в 21-му віці. Тобто і толерантне, і різнобічне, і прогресивне. Оце для мене буде перемога, коли Україна переможе і буде далі крокувати тою дорогою в європейський суміс. Амінь.